Вас вітає інформаційний портал «Золочів.нет». Зараз ми перебуваємо на декомунізації пам'ятнику у селі Жуків. Розкажіть, яка ситуація з декомунізацією пам'ятників? Сьогодні ми присутні по Мар'янській громаді, де буде відбуватися знищення пам'ятника, скажімо, комуністичного минулого, яке мало нагальну потребу швидко завершитися. Є розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації Максима Кузицького ліквідувати всі пам'ятки, декомунізувати їх, які символізують російський слід в нашій історії. Відповідно, у нас в районі є 45 таких пам'ятників, яких ми знайшли, 23 ми вже забрали, залишилася менша кількість, і ми надіємося, що до 1 липня ці пам'ятники будуть знесені. Чи ми маємо якісь нюанси по знесенню? Ну, звичайно, є певні моменти, які стосуються саме цвинтарів, тому що воно питання громади так вивчають, вони дуже обережно до того підходять, але все рівно ми будемо мати розуміння, що до 1 липня це забереться. Якщо громади будуть мати якісь сумніви, ну, будемо з ними консультуватися, допомагати їм прийняти рішення про все, що цей пам'ятник не потрібен і це є символ. Хоча всі свідомо це розуміють. Ну, чи були в нас випадки якогось спротиву? Ні, не було, але в інших громадах ми бачимо, що хтось виступає, що там стоїть якась колгоспниця з хлібом і це визиває спротив. У нас також є такі пам'ятники, але такого спротиву немає. Хоча є оце одна така пам'ятка, вона так символізує центр села. Нагадуємо їм, що ось це якраз ті робітники і ті пам'ятники тим колгоспникам привели до того, що повідбирали в наших людей, які хотіли працювати на землі, і реманент, і забрали, і стайні, і завели їх в колгоспи, які нічого доброго не привели. Привели до голоду, привели до того, що ми не мали свого господаря на своїй землі. Будемо переконувати всіх решти, щоб цей процес завершився дуже швидко. Ну, зараз буде відбуватися подія така в нас дуже неординарна, яка рідко буває, але я би так учинив з величезним запізненням та подія. Тому що та подія мала б відбувати була лише в 91-й, 95-й, ну, 2000-х років. Через те, може, зараз і та війна почалася, через те, що в нас ніби відкладали все то на довший час. Зараз в нас, фактично, якщо говорити про всю громаду, дуже багато пам'ятників, на яких є, ну, закарбовано, можна сказати, частина приємних спогадів, через те, що ті спогади були колись діти, носили квіти, носили все, але серед того всього є дуже багато неприємних, тому що колись, якщо згадувати історію України, то Україну захвачували багато загарбників, багато. І зараз ми стоїмо біля пам'ятника, який символізує теж одного з загарбників, який захопив нашу територію і останнім часом взагалі нам не дає можливості спокійно жити серед європейських народів. Що я хочу додати до того, що в нас є, от дуже багато спілкуюся з людьми, і дуже багато є різних думок на рахунок декомунізації. Може, не так на рахунок декомунізації, як на рахунок пам'ятників. Тому що, розумієте, на тому пам'ятнику є багато людей, які дійсно полягли, захищаючи нашу землю, захищаючи наш край, нашу державу. Хоча під різними прапорами, в різних структурних, можна сказати так, держава мала свою структуру, наприклад, Радянський Союз мав багато тих республік. Ми захищали свою землю, боролися за свою землю, люди гинули за свою землю. Але верх того монументу символізує того загарбника, який зараз на нашій території. І якщо ми стали самостійною державою в 91-му році, треба було починати з того, щоб ми дійсно ставали самостійною вільною державою не тільки в тому паперовому вигляді, а дійсно в духовному житті, в економічному житті, ну і в всіх інших напрямах, як вільна незалежна держава. Зараз декомунізація потрібна, можна сказати, з точки зору другого, для того, щоб підняти дух тим батькам, тим жінкам, тим матерям, тим дітям, які члени їх родин, які перебувають на сході, які захищають наші кордони. Думаю, що вони, дивлячись на тих зірочок, на тих воїнів, які так само зараз на сході вбивають наших дітей, батьків, родичів, їм просто сльози на очах.
і дивитися на ті монументи. Розумієте, до тих прізвищ, може, ми менше претензій маємо, що там записано, бо дійсно вони захищали. Вони захищали, вони загинули за ту землю. Але от для тих, хто їх сторожує зверху, хто їх пільнує, дуже великі претензії. Тому що в тій державі ми перебували. Знаємо, що наші воїни гинули в Афганістані, яких ніхто нікуди не посилав з України, які держава посилала в других гарячих точках. В кожній соціалістичній республіці були жертви нашого сусіда, тобто нашої попередньої влади, попередньої, не маю на увазі, української влади, передньої державної влади. Що би я ще хотів додати до того всього, що зараз ми мали би то скоріше зробити, як я наголошував ще в 90-ті роки, а зараз ми, як молода громада, не можемо справитися з тими самостійно, тому що ми не маємо техніки. Знаєте? І так, якщо є техніка, то немає під'їзду. Дуже багато є таких причин, що ми не можемо то так легенько то зробити, тому що то не так просто його кинути і не так просто навести з ним порядок, з монументом. Тому що ми вже відкладали, вже маємо звернення із гарячої лінії, маємо рішення виконкомів своїх, маємо рішення і вищих органів влади, щоб прибрати все, що всі таблички, всі дошки, що нам нагадують про той нещасний наш режим і нещасні ті роки, які прожили. Може, дитячі роки не можна назвати нещасними, але ми дійсно прожили в заперті, в недоступі до інформації, ну і під наглядом оцих з автоматом. Так що ми тих автоматів вже більше не виготовляли, більше не стріляли, треба навести порядок з тою символікою. І думаю, ми починаємо то робити і будемо продовжувати, і будемо думати про те, щоб як колись їх пафосно ставили, може менше пафосно їх забрали, щоб вони їм просто нікому, як так чисто по-людськи говорити, не мозолили очі. Тому що воно дуже прикро в такий час, коли люди гинуть, а вони стоять і нагадують про минуле. Що символізує цей пам'ятник? Цей пам'ятник символізує тут, він був побудований в 85-му році до 40-річчя перемоги в Другій світовій війні. Була робота така клопітка, я в цей час працювала секретарем сільської ради. З військомату треба було документальне підтвердження, щоб кожна людина, яка тут викарбувана, її прізвище, була довідка, що вона загинула саме при визволенні села. І тут таких було один список людей, які з нашого села воювали у Другій світовій війні і не повернулися з поля бою загинули. А другі, ті, що загинули при визволенні саме нашого села. При відкритті пам'ятника в нас навіть була делегація з Чехословаччини, бо один із них, то він був, хтось його був в Чехословаччині, вони приїжджали. Ну і так символізував, був час до утвердження незалежності тут, і піонери приймали, ті всі свята, які були зв'язані з російськими святами, вони проводилися тут. Ну і тепер настав час, який, так як і всюди в області, і в Україні, цей процес декомунізації, ми також приєднюємось до того процесу, і напевно, можливо, коли щось буде друге поставлено тут. А стояв в центрі села, бо такого кращого місця не було на той час, і тут його поставили.